Пані та панове, вітаю до вашої уваги. Третя заключна частина нашої трилогії. Це ж треба таке співпадіння, мати три ділянки, щоб сказати слово трилогія по трьом нашим ділянкам. Співпадіння, не думаю. Розпочнемо ми не з огляду з нашої ділянки третьої, а зі слів подяки всім тим теплим коментарям та дзвінкам, які надходять на нашу адресу. Але ми всього лише робимо свою роботу та виключаємо непотрібні сорти з нашої колекції та випробуємо новинки, щоб поділитися цим, власне, з вами. І тепер приступимо до розгляду тих сортів, які посаджені на третій ділянці. І почнемо його з такого сорту, як Дар Мліїва. У нас його було два кущі, один посаджений, про який було сказано вже у першому відео цього огляду. Ми його прибрали через те, що він не має достатньо гарного забарвлення ягід, ще й підтріскує. Дар Мліїва ще називається Краса Мліїва. І ми його виключили саме через те, що він має тріск. І відповідно до цього, коли тріщить одна ягода, то вона заражає і під собою ягоди також, і ті починає також тріскати. Бо бувають такі сорти, які, наприклад, тріснули, і під собою вони нічого не заражають, і інші ягоди не тріскають. Такий маленький нюанс. Тож Дар Мліїва ми прибрали на переприщепу. Наступний сорт називається Ласточка. Ласточка – це хороший виноград, темно-синій, з нормальним мускатом. І легко з'їдаємо шкіркою винограда. Його переваги в тому, що в нього м'якоть також є синєю. Тобто багато сортів, які ти розрізаєш, і вони всередині є білі. Ну, той самий Руслан, Молдова. А оця ягода всередині синя, що свідчить про те, що в ньому знаходиться дуже велика кількість танінів. І сік, власне, ці ягоди виходить досить таки гарно забарвлення. Прибрали ми його через те, що на четвертий рік плодоношення на цьому кущеві було замічено невеличке пошкодження, яке в цілому в проштамбовій зоні, яке при цьому впливало на подальший ріст цього куща. І це, власне, був вирок для цього куща. Пили в планах є просто підсадити на його місце інший кущ ласточки, але побачимо, прийде весна. І там приймемо остаточне своє рішення з приводу цього сорту. У ласточки розмір ягоди – це десь приблизно 8-10, максимум до 12 грамів ягода. Наступний сорт – це Хусене Келім Бармак, або ще його називають палець наречений. Ми його також прибрали на переприщепу через те, що він є дуже сильнорослий. Але головною причиною є це те, що його потрібно обрізати, робити йому довгу обрізку. Тобто це мають бути лози по 12-18 бруньок, а можливо навіть трошки більше. У нас такої змоги це немає робити, оскільки у нас між кущами 2,5 метри. І кожного року подовжувати рукава не є правильним. І тим паче, що в нашій колекції є сорт, який називається Кетмон Сапі. І він нас влаштовує набагато краще, ніж Хусене Келім Бармак. Вставлю в це відео, власне, фотографію Хусене Келім Бармака і Кетмон Сапі. Думаю, в другій частині його вже багато хто побачив, але хто не бачив другу частину, може подивитися і знайомитися, власне, у цьому відео з цими двома сортами. У Хусене Келім Бармака від року в рік ягода відрізняється по забарвленням. Тобто вона може бути як і салатовою, або може бути, якщо є холодні ночі і жаркий день, то тоді починає забарвлюватися кінчик. Через що, власне, і отримав назву цей сорт «Палець наречений». Має достатньо таки довгу ягоду, приблизно з 5 см, ну, до 5 см плюс-мінус, скажімо так. Високу цукристість, легко з'їдаємо шкірку, приємну щільну консистенцію мармеладну. На базарі на перший рік плодоношення, це коли було кущеві третій рік, було невеличке плодоношення, і на четвертий рік, коли вже було більш-менш адекватне плодоношення, то весь цей кущ, власне, у нас пішов під замовлення.
Але в цьому році, через те, що є набагато більше, ще набагато більше вибір, от, то, скажімо так, це був середній клас по реалізації на ряду з іншими сортами. Наступний сорт – це у нас Фаетон. Фаетон – це селекція писанки Олега Михайловича. Достойна така його форма, яка має від салато-рожевого до темно-рожевого забарвлення ягоди. Ягоди десь приблизно 12-14 грамів. Подекуди присутствує тріск, але він є не критичний і з яким можна цілком миритися. Головна перевага цього сорту – це те, що він є середній, середньопізній. Це якраз для нашої зони дуже добре, коли закінчуються ці сорта після аркадійного терміну. От, і на базарах дуже слабкий вибір саме у рожево зафарбованих сортах. А в основному з'являються там якісь сині сорта, по типу мірний, там і до Молдови залишається недалеко, і те багато інших. От, і в цей час виходить Фаетон, оскільки у нас на ньому щороку досить таке суттєве навантаження. В тому році, в 2019 році, було навантаження було десь приблизно кілограмів за 40 точно, можливо, навіть за 50. І не дивлячись на це, у цьому році на ньому також нормальне навантаження. То це свідчить про те, що сорт є робочим, його можна кожен рік навантажувати. Бо бувають такі сорта, які ти навантажуєш, і вони просідають і з року в рік, наприклад. Ну, вони є нестабільними, так скажімо так, вони дають подоношення, як в шахматному порядку. То є, то нема через рік. Тож Фаетон однозначно закріплюється на нашій ділянці. Грона він формує десь приблизно в середньому грам 600-800. Бувають грона, звісно, більше за кілограм, більше за кіло. От, максимально це десь, ну, максимум 1,5 кілограма була у нас. А так, в основному, в середньому 600-800 грамів. Дає по 2 грони на пагін, що є такі, доволі таки непогано. Грона не збиті, консистенція мармеладна, шкірка легко з'їдаєма, цукристість, скажімо так, середня, трошки вище середньої. Має непогані смакові властивості, хоч смак у нього гармонійний, але він граючий, непростий. Наступний сорт, весь час забуваю виключити з каталогу, це сорт Аюта Павловського. Вже він обрізаний на переприщепу. Обрізаний через те, що він тріщить і досить добре тріщить. Давали ми йому у 2020 році ще один шанс, але так вже трапилося, що навіть невеличкі дощі, які були короткочасні, показали на те, що цей кущ, якщо його з ним додатково не працювати, або, як ми кажемо, танцювати з бубном, то сенсу в ньому, в його вирощуванні немає. Наступний сорт, який був посаджений, він вже викорчений, на його місце посаджений сорт, називається Ірина Вікторія. Він ще не плодоносив, тож про нього нічого толково не можемо сказати. Наступний сорт – Шерхан. Шерхан – це щось, наприклад, такий як сорт, як Марсело, Єсаул, Кандагар. Десь приблизно вони всі один на одного схожі. Але найкращий із них, із цієї всієї серії – це Переяславська Рада і Анатоль. От, то Шерхан ми також обрізали на переприщепу. Обрізали на переприщепу власне чого? Сорт не тріщить, але його головний недолік – це те, що він горошить. І там горох такий, з яким неможливо миритися. Це може бути і половина грона гороху, і половина ягід нормальна, десь приблизно вагою 12-14 грамів. Зафарбування він від такого легка салатового рожевого кольору, скажімо так. Смак гармонійний, легко з'їдаймий. При навантаженні, що замічено, ягоди на кущах зберігаються не досить добре, тобто максимум це десь приблизно 2 тижні, після чого ягода починає втрачати тургор. Головна причина, по якій він у нас покидає нас, це власне горошіння. Йдемо далі. Далі. Це у нас сорт під назвою Монарх. На сьогоднішній день йому вже дана сортність і назвали його Хризоліт. Значить, Монарх ми залишаємо однозначно через, що є в нього ряд недоліків і ряд переваг.
Значить, недоліки які? Багато хто жаліється на нього через те, що в нього немає грон. І так, це дійсно так, в нього немає грон, поки у вас немає запасу багаторічної деревини. Коли ви починаєте нарощувати багаторічну деревину, збільшувати в товщині свої рукава на винограді, відповідно до цього у вас починає і краще прокачуватися через кореневу систему, затягувати вологу, так скажемо, і велику кількість мікроелементів, і подавати їх на грона, для того, щоб грона мали достойний вигляд. І вони тоді збільшуються у розмірах саме з накопиченням багаторічної деревини, це помічено на багатьох сортах. От. Смак у монарха гармонійний, з легкими карамельними нотками, ті ягоди, які набувають соломенного кольору або з загаром, ті мають більш ярко виражений карамельний смак. Значить, ягода у нього доволі такі адекватних розмірів. Ця ягода може бути до 20-22 грамів навіть при навантаженні, що є досить таки хорошим показником. Одна моя знайома каже на монарх лампочки. От, точніше, внуки знайомі кажуть на цей виноград, як маленькі лампочки. Так, тож монарх у нас однозначно залишається. У нас його є три кущі, один із них посаджено на ділянці брата, і два посаджено у нас. І, власне, може з часом побачимо, що їх, наприклад, для нас буде забагато, і залишимо, наприклад, один у себе, один у брата на ділянці, і один пустимо на переприщепу на якісь цікавіші сорта або на розповсюдження інших цікавих сортів. Наступний сорт є вже підсаджений цього року, це сорт Джина, ми на ньому ще не бачили результатів. Далі це сорт під назвою Black Finger або Чорний Палець. Значить, для нашої зони він є запізні, або, скажімо так, він визріває під самий притик, тому з ним не потрібно гратися з навантаженням. Наприклад, у цьому році у нас було на ньому по дві грони в середньому, не в середньому, а точніше, частіше було по дві грони на пагіна, ніж по одній. І була деяка проблема зі збереженням лози на подоношення для цього року. З самої весни ми вибрали такі лози, які мали б без навантаження добре визріти, щоб їх можна було кинути на подоношення у 2021 році. Але через такі навантаження, а це було досить таки суттєво, до речі, це можна буде подивитися на каналі Олександра Васильєва «Віногради виноградарі», коли він проводив у нас зйомку. Власне, навантаження на цей кущ. І воно таке доволі суттєве, то що на ньому було кілограм за 50 винограду. Бо зрізку ми там проводили за 4 чи 5 підходів на базар. І зв'язалося це приблизно по бананці або більше половини бананки на реалізацію. Смак у нього непростий, з легкими фруктовими нотками, з гарним класом безкісточковості. Шкірка легко розжовується, мармеладної консистенції, нормально адекватні показники за цукристість, це десь приблизно 18 брікс. Реалізація його також доволі таки добра через те, що в нього не погана за розмірами ягода. Це десь приблизно від 4 до 8 грамів. Десь в середньому така за величиною. Як для кишмиша, який не потребує танців з бубнами, то це доволі таки суттєва ягода. За розміром грони формують достатньо такі також хороші. Це в середньому, можна сказати, 800-кілограм грона. Була на каналі, коли йшла реалізація, і ми проводили зйомку у нашого знайомого, була грона за 3 кілограма на цьому сорті. Грона Black Finger, скільки важить? 2,930. 2,930. Якщо поритися у відео про реалізацію винограду на базарі, то там, або навіть, ні, це було, здається, ми виставляли не у відео,
а у фото на каналі в вкладці «Сообщество». Можна зайти і подивитися. Так, йдемо далі. Наступний сорт – це «Слава». «Слава» – це сорт Калугіна, і він однозначно також займе достойне місце в нашій колекції, оскільки він наряду з «Рембо» і «Алвікою» однозначно буде, а може навіть вище буде за показниками, аніж «Алвіка», наприклад. Да? Чому так? Тому що він формує достатньо адекватні грона в плані навантаження. За розміром це приблизно розміри «Алвіки» при навантаженні. А розміри «Алвіки» при навантаженні – це десь приблизно від 12 до 16 грамів. От. Тобто у «Слави» також такі самі показники за розміром ягоди. Ягода темно-синя, але приємнішої консистенції, аніж у «Алвіки». Вона має більш плотнішу структуру і легшу при їжі шкірку. При цьому навантаження на цей кущ було також досить таки суттєве. Це як для такого куща молодого, то це десь було приблизно кілограм 35, ну плюс-мінус, скажімо так. Ми не зважували, але на скидку, скажімо так. Значить, ягода грона при цьому гарно оформлена, не має збитості грон. От. І немає таких от йожиків, коли там грона настільки плотна, що ягоди торчать із цієї грони. От. І реалізація відповідно такого винограду також себе не заставляє очікувати. Тобто, однозначно, «Слава» Калугіна на нашій ділянці займе своє місце. З набором багаторічної деревини ми впевнені в тому, що однозначно показники по навантаженню і, можливо, за розміром ягоди також будуть зростати. Адже кущ це є у нас ще молодий, і, скажімо так, це третій, або, точніше, це його четвертий рік плодоношення, але він у нас був пересаджений з іншої ділянки. Тобто у нього був ще рік на відновлення своєї кореневої системи. І вже навіть на четвертий рік він дає такі результати. Далі, за «Слави» Калугіна, посаджений сорт під назвою «Дім А17». Значить, «Дім А17» – це кишмиш другого-третього класу без кісточковості. Тобто у ньому, скажімо так, як у нас ми розповсюджуємо таку назву, як «М'ягкосім'янник». В нормальних странах такої назви немає, тобто є або кишмиш, або не кишмиш. От у нас в Україні серед селекціонерів вводиться таке поняття, як м'яка сім'яні, коли ягода формує, коли сорт формує не дозрівшу, скажімо так, кісточку. Тобто вона набуває коричневого забарвлення, але при їжі вона розжовується легко і немає ніякого хрустку або там потреби недоліку такого, як можна там втратити зуб або розколоти його при розкусуванні. Значить, ягоду формує дім А17. Доволі таки, як для м'яка сім'янника, нормальних розмірів – це до 14 грамів. У цьому році грони були трошечки менші, ягода була трошечки менша за показниками, аніж у 19-му році. От, можливо, це примхи природи, або це вже буде властивий сорт у подальшому. Подивимося, як буде цей кущ розвиватися в нашій ділянці. Він однозначно поки що залишається. У нас його два кущі. Один із кущів ми обрізали на переприщепу, один ще залишили. Як для нас, то це кращий сорт, аніж, наприклад, Геліодор. Або Століття. От. Тому він однозначно на нашій ділянці залишається. І в подальшому будемо за ним спостерігати, оскільки він має достатньо таке суттєве навантаження. Навіть уже на 4-й рік подоношення на ньому було приблизно за 30 кг винограду. Смак у нього гармонійний, консистенція м'якоті мармеладна, без якогось такого суттєвого підхрусту, але щільна.
шкірка пиріжжя нормально розкусувалася, показники за цукристістю середні. Це десь приблизно 16, десь такий плюс-мінус брікс. Колір у нього салатовий, навантаження добре. Йдемо далі. За дім А17 росте дуже хороший сорт винограду, яким ми доволі на всі 100%. І за те, щоб він розповсюджувався на всіх ділянках виноградних в країні. Сорт під назвою Сенатор. Сенатор – селекція Бурдака. Значить, у когось на ділянках у нього присутній, кажуть, мускат. У нас мускат, у нього він не присутній, але є легкі фруктові нотки. Чим він нам подобається? Це навантаженням на кущ. Тобто у нього кожен рік досить таке суттєве навантаження. При цьому грона в середньому більше кіла. І ягода при цьому десь, скажімо так, за розмірами недалеко пішла від монарху. За розмірами, але за гроном набагато краще. Ягода десь приблизно грамів 14-18. Це при тому, що кущ досить таке суттєве навантаження. Має суттєве навантаження. Значить, якщо брати з недоліків, то один з його таких не досить суттєвих недоліків, це є те, що він максимум, що може зберігатися на кущах, тижні 3-3 з хвостиком, не більше. Через 3 тижні він починає втрачати тур гор ягода, але не суттєво. Тобто у вас є на реалізацію 3 тижні. Для нас це є важливим показником, оскільки у нас велика кількість сортів і реалізація ягоди ми займаємося власноруч. Тож такі показники для нас, як зберігання на кущах, також є в пріоритеті. Це також дає змогу побачити по сортам, які тріщать, які не тріщать, які є стійкіші, які не стійкіші. І відповідно, всім цим матеріалом ми ділимося у своєму відео з вами. Значить, колір у нього навіть при такому суттєвому навантаженні, а така фраза буде проскакувати не раз, я вам скажу так, те, що не завжди сорт винограду може видати той колір ягоди, який зазначений при навантаженні. Одне діло, коли кущ навантажений 20 кілограмами там, да, до 30, і інша справа, коли він навантажений десь приблизно в 50 кілограм на кущ. То колір може трошечки мати інший градієнт. То з приводу сенатора Бурдака, він навіть при навантаженні має солом'яний колір, що доволі таки є позитивним моментом з приводу цього сорту. Ягода при цьому не розтріскується. І, в принципі, за всіми показниками вона нас повністю задовольняє. Наступний сорт – це вулкан. Ми його посадили в тому році і поки що на ньому ще не бачили врожайності. Тож будемо спостерігати у цьому році. Він обрізаний на плодоношення і побачимо, в принципі, вже перші результати. Наступний сорт під назвою Red Flame або Красне Плам'я. У нас його було 2 кущі. Це сорт у нас прийшов від Павлівського. Один із них був зазначений як Scarlet Royal. Але виявилось так, що це Красне Плам'я або Red Flame. А один так і був, як підписаний Red Flame, так він і виявився. Значить, один із них ми прибрали, а один залишили. І не дарма, бо сорт насправді досить хороший. По яким показникам? Не тріщить, дуже хорошо зберігається на кущах. Це понад місяць, що є досить таки хорошими показниками. Ягода один із, скажімо так, навіть не один із, а сама хрумка ягода серед кишмишів. І при всьому у нього перший клас без кісточковості. Ягода десь приблизно 3-5 грамів, скажімо так. Колір бордовий, грона формує в середньому грам 600-800. Окремі є і більше кілограма.
При цьому навантаження на кущ щорічно, навіть на четвертий рік, було вже за 35 кілограмів. А в 2020 році навантаження на ньому було точно за 50. Тобто кущеві цьому ми виділяємо однозначно по всім показникам плюси. І за цукристістю, в нього також доволі непогана цукристість, як для кишмиша. Це десь приблизно 16-17 брікс. Тобто цей кишмиш є одним із наших фаворитів саме в час реалізації. І на нього потрібно також знайти клієнта, скажімо так. Бо є багато хто ганяється саме за хрумким виноградом. Наступний сорт – це рання надіжда або надіжда рання, селекція голуба Анатолія. Значить, немає у нього таких показників, які зазначені по параметрам ягоди. При навантаженні ягода у нього стає десь приблизно від 6 до 8 грамів. Це коли навантаження сягає по 2 грони на пагін, десь приблизно 40-45 кілограмів на кущ. От, але він є надраннім. Тобто це перший виноград, один із перших виноградів, які, власне, їдуть на реалізацію. І головна особливість його в тому, що ви прийшли до куща, взяли з грони, з середини грони ягоду, скуштували. Якщо вона вже добра, то цей кущ можна повністю зрізати і вести на реалізацію. І бути впевненим, що ваші клієнти будуть задоволені. Грона в середньому десь приблизно 600-800 грамів. Дуже так, щоб сказати, що грона є за кілограм, трапляється, але дуже рідко. А от середні показники 600-800 грамів, і при тому, що по 2 грони на пагін, це є вже досить таки непогано. Ягода дуже добре зберігається на кущах, понад місяць. Що є також немало важливим. При цьому не втрачається тур гор ягід, а цукристість стає все більшою і більшою. Тобто цей сорт також на нашій ділянці залишається однозначно, оскільки є надраннім і він нас влаштовує по багатьом показникам. І завершає цей ряд сорт під назвою Марсело, який ми також обрізали на переприщепу, оскільки він є аналогом того ж самого Шерхана, Єсаула, Кандагара і є вже з ними сортів винограду. От нас такі не влаштовують. Переходимо до іншого ряду винограду. І починається він з такого сорту, як Палістина. Палістина в нас обрізана на плодоношення на 2021 рік. Тож побачимо, що він буде себе уявляти в цьому році. Наступний сорт під назвою Армані. Сорт, в принципі, по всім показникам є непоганий, крім одного показника – це врожайності. Врожайності в нього немає. Видає більш адекватні грона лише на кінцевих двох паганах на кожному з рукавів. На всіх інших паганах у нього грона – це десь в середньому грамів може бути і 200, і 300, і 400. От. Але він добрий саме за смаковими якостями. У нього непогані фруктові нотки, досить непогана цукристість, це десь приблизно 20 бриз при визріванні. Ягода з фіолетовим відтінком, світло-фіолетовим, такий, скажімо, бордово-фіолетовий. Не тріщить, на кущах зберігається приблизно до 3 неділь. Прибирається лише через те, що є неврожайним. Шкірка у нього легко з'їдаєма, консистенція мармеладна, без підхрусту. Наступний сорт у ряду – це Легенда Ксая. Це один із тих сортів, які ми максимально бажаємо всім посадити, оскільки в нього ягода така, як і у Преображення, наприклад, за забарвленням. І за форму ягоди, в принципі, також. Хіба що може бути трошки більша. За кольором вона трохи відрізняється. Якщо, наприклад, у Преображення або у Вілинова Черкаска в них ягода
від салату рожевої до рожевої або насичено рожевої, то у легендах ця ягода від жовто-рожевої. Такого. І ще сама головна перевага над такими сортами, як Преображення та Ювелирна Черкаска, це те, що у нього достатньо таки нормальних розмірів за товщиною плодоножка. І хоч на легенді Оксая і бувають перегиби, але це лише на тих гронах, які понад 1,5 кг. Тож однозначно цей сорт залишається на нашій ділянці. За врожайністю він нас повністю влаштовує. У 2019 році на ньому була врожайність за 40 кг точно, можливо навіть за 50, вже точно не пам'ятаю. А в 2020 році, через те, що кущ на четвертий рік був так суттєво навантажений, він, звісно, трошки просів. І, тож навантаження у 2020 році було десь приблизно 25 кг. Наступний сорт – це подарок Ірині. Подарок Ірині, скажу так, він весь пішов на замовлення. Сорт, кожен раз, коли ми привозили на базар, ми його викладали, і його постійно підбирали одні й ті самі люди і замовляли його на наступний раз. Звісно, ми його, як приїжджаємо на реалізацію, на базар, ми його викладаємо на прилавок. І ті, хто, в принципі, замовляв, всі його і забирають, таких клієнтів, щоб його там кудись там із лішок оставався, то його не залишається. Він дуже приємної консистенції. Вона є з підхрустом, з високою цукристістю. Колір у нього рожевий, насичено-рожевий колір, дуже приємний на вигляд. Через що, власне, його і полюбили клієнти. Продовгувата форма ягоди, добре зберігається на кущах. Урожайність у нього також доволі таки непогана. Єдиний мінус, який в нього присутній, це те, що ягода не досить добре тримається до плодоніжки. Оце єдиний недолік. Буває, що ти привозиш на базар, вилажуєш його в ящик, і, як правило, з ящика, якого ти його вилажуєш, там є декілька ягід дуже осипаних, і з того ящика, коли ти реалізуєш виноград, там також залишається декілька ягід. Власне, це невеличкий бонус реалізатору, тому що він нам також дуже сильно подобається саме за смаковими показниками. Наступний сорт після подарку Ірині – це Scarlet Royale. Досить такі за нього гарні фото в інтернеті виставлені. Але головний його мінус – це те, що він є неврожайний. Через що ми, власне, його і прибрали на переприщепу. Буде як дуже добрий підвой, тому що він є не просто сильно рослий, а дуже сильно рослий. У нього рукава за 5 років деякі є, які сформувалися у діаметрі десь приблизно сантиметрів 8, а може навіть і більше трошечки. І це лише за 5 років, тобто він є дуже сильно рослий. Але головний недолік – те, що він є неврожайний. Тому ми його і прибрали. Гарний його аналог – це Crimson Seedless. Наступний сорт – це сорт під назвою Нізіна. Оце дійсно один із таких сортів, який також було б не варто посадити людям, оскільки він є середній за періодом дозрівання, і він досить таки добре зберігається на кущах. Причому у нього ягода не стає дрібнішою при навантаженні. Тобто це ягода приблизно 14-16 грамів і має форму усіченого конуса. Єдиний його, скажімо так, він і не є недоліком, але й великим плюсом його не назвеш. Це те, що у цього сорта є невеличка кислинка. Гармонійна така, яка навпаки от придає цьому сорту певну гармонію в смаку, коли ти її їстиш. І на цей сорт також є свої клієнти, яким дуже подобається виноград чисто солодкий або там з якимось таким присмаком, яким потрібна невеличка, скажімо так, пікантна кислинка. Цей сорт подобається також і нам,
саме через те, що у нього при навантаженні не дрібніша ягода і нема гороху. Грона в середньому у нього десь 600 грамів. Звісно, у нього є грона і більші, але в середньому це десь 600. Навантажується він непогано, по 2 грони на пагін, власне через що і врожайність його також непогана. Сорт не тріщить, на кущах зберігається добре, до болячок він нормально, тобто однозначно цей сорт залишається на нашій ділянці і у подальшому також. Наступний сорт Занезіну – це сорт під назвою «Легенда». Колись назва в нього було і інше, «Новічок» – це селекція Калугіна. Значить, ягода у нього темно-синя з щільною шкіркою, але при їжі вона нормально з'їдаєма. Єдине, що мене спочатку бентежило з приводу цього сорту, це те, що він досить довго не наливається. Ти спочатку дивишся, грони такі якісь, ну, невзрачні. І думаєш, що з цього там толку ніякого не буде. Але потім ягода починає наливатися. От, і грони такі вже мають доволі такий солідний вигляд. От, і реалізація його також була непогана. Тобто цим сортом ми також задоволені. Він не тріщить, що немаловажливо. У нього є фруктові тона у смаку. Поки що працюємо з самим кущем на набор багаторічної деревини і на збільшення кількості рукавів, бо це є кущ також пересаджений і ще немає того запасу багаторічної деревини, щоб кущ себе міг в повній мірі розкрити. А на це потрібно буде витратити приблизно ще 2-3 роки для того, щоб рукава набрали відповідного діаметру. Тобто цей сорт у нас однозначно залишається, і у подальшому сподіваємося на те, що з збільшенням товщини рукавів буде збільшуватися і розмір грони, і розмір ягоди. Наступний сорт – це дюжина. Це також один із наших любимчиків. Головним його плюсом – це є смакові якості і забарвлення. Це таке насичене рожеве забарвлення, щільна консистенція і, що саме головне, дуже високі показники за цукристістю. До його недоліків, що можна віднести, і знову ж таки, тут якби і не сказати, що недолік, це те, що він дуже плодоносний. Тобто він формує по 2-3 грони на пагін, але потрібно залишати по 1. Якщо будете залишати по 2 грони на пагін, то ніфіга у вас не вийде. То що він може сформувати грона і більше 2 кілограмів. От, у нас була така на пагоні зав'язалися 2 грони. Одна грона приблизно 2 кілограми з хвостиком, і інша грона кілограм, точніше 1,5 кілограма. Тобто, уявляєте, на один пагін, добре, що це кущ зі свисаючим приростом, і він, ну, скажімо так, він не витягнув цей врожай. І через те, що у нас на цьому кущі зроблена восьмирукавна система, тобто 4 рукава в одну сторону і 4 рукава в іншу сторону. Одна частина цього рукава, одна половина цього куща у цьому 20-му році була на відновленні. Тобто та частина, де було більше навантаження і пагони, про які йде власне річ, вони не змогли нормально накопичити собі пластичних речовин для того, щоб у 2020 році себе показати. Тобто це вже буде 2019 року, за яким ми ведемо мову. От, тобто максимум одна грона на пагін. Це дуже така суттєва рекомендація вам усім. В нього шкірка легко з'їдаєма, консистенція досить таки приємна, десь недалеко вона пішла від подарку Ірині, але подарок Ірині трошечки щільніший. Тож дюжина у нас однозначно залишається, тим паче, що вона у нас є у 2 кущах, один у нас, один у брата. Наступний це дім А17, за нього ми вели мову. Інший сорт – це Вірона, яким ми дуже задоволені. У нас його 2 куща. Один посаджений на дачі.
І він посаджений у нас. В 19-му році на ньому був досить суттєвий урожай. Така сама ситуація з ним, як і з легендою Оксая. Це те, що кущ був перенавантажений у 19-му році, і у 20-му році він був на відновленні. І все одно на цьому кущеві було десь приблизно 20-25 кілограмів винограду висіло на віроні. Значить, вірона має щільну ягоду без особливого підхрусту, формує грона і навіть трошечки більше 2 кілограмів. В середньому, скажімо, це грона за кілограм. Формує по 2 грони на пагін. От, для нашої місцевості, певно, що будемо робити так, залишати також по одній, може подекуди по 2 грони на пагін, дивлячись, які будуть за розмірами грона. От, не будемо так уже сильно перенавантажувати кущі. Значить, він має ягоду від салату до соломеного кольору. Ягоди, які мають соломений або соломений загаром, колір ягід, вони мають карамельний присмак. Шкірка при їжі легко з'їдайма. Грона, головне, що досить таки непогано оформлені, немає суттєвої збитості грон. Ягода не тріщить, дуже добре зберігається на кущах. Ну, тож вірона нам однозначно подобається і залишається. Наступний – це кишмиш арсенівський. Арсенівський – це, скажімо так, візуально аналог століття. Але у арсенівського немає мускату. От, на відміну те, що є у століття легенький мускат. Тобто чисто візуально арсенівський – це століття один в один. От, з такою ж самою ягодою, з таким самим, хіба що от навантаження. Ми століття обрізали на переприщепу, через те, що на ньому немає навантаження в наших умовах. А от арсенівський має більше навантаження. Арсенівському потрібно приділити увагу з приводу сірої гнилі, бо у нас всі обробки йдуть по раннім сортам, а арсенівський формує врожай трошечки пізніше. Тобто йому ще потрібна додаткова обробка від, сірої гнилі. Так, а так, в принципі, до хвороб він є стійкий. Груни, ягоди не тріщать, мають соломяний колір або легко салатовий, ближче до соломяного. Колір, смак гармонійний, ягода приблизно за розмірами десь від 4 до 6 грамів, подекуди може трошечки більше. От, тож однозначно росинки залишається. Наступний сорт – це Нінель. Нінель – це сорт, чим схожий на Нізіну, але трошечки раніше і має більш темніше забарвлення за Нізіну. Також у неї присутня легенька кислинка. І цей сорт, так як і Нізіна, у нас залишається однозначно, оскільки формує доволі непоганий врожай. По 2 грони на пагін, ягода не тріщить, добре зберігається на кущах. Приємної консистенції, вона без підхрусту, але щільна. Сама шкірочка трошечки щільніша, ніж у Нізіни, але легко з'їдаємо при їжі розкусуванні. Наступний сорт – це Рошфор. Ми його обрізали на переприщеп, оскільки у нас його два куща, один у нас, один у брата. Той, який у брата, він розкривається краще. От, той, який у нас, він із року в рік незначно, але підгарашує. Тому ми його прибрали на переприщепу. Наступний сорт – це Золота Королева або Сєвєродонецька Сенсація. От Золота Королева – це один із тих сортів, які перші їдуть на реалізацію. Вона є надранньою, причому сам сорт по собі з тим урожаєм, який ми на нього чіпляємо, він справляється не те, що добре, а дуже добре. Він формує по 2 грони на пагін з легкістю. Грона в середньому за 600 грамів. Ягода при цьому, наприклад, у 19-му році ягоди були до 20 грамів. А у цьому, у 20-му році ягоди були десь до 16-17 грамів. Але у 20-му році ми збільшили навантаження. Тобто з навантаженням ягода стає трошечки дрібніша. Але показники у 16-17 грамів – це якби приділ, щоб вони не розуміли, не думали, що там всі ягоди такі досить здорові. Тобто ця ягода десь приблизно 12-13
12-16 грамів, але більш такі крупніше до 14 грамів. Округлої форми. Вона непогано зберігається на кущах, але не потрібно її перетримувати. Скажімо так, 3 тижні для цього сорту це є максимум. Бо далі ягода і може висіти, але вона починає перезрівати і починає, може тріснути біля місця кріплення подоножки. Для нас цей сорт є одним із найкращих, не просто, ну, навіть не одним із найкращих, а найкращим серед надранніх сортів. Через те, що він хоча і має жіночий тип квітки, але він досить добре запилюється. Нема в ньому гороху. Колір, що саме головне, при навантаженні не втрачається колір. Тобто він є солом'яний. І чим довше він висить на кущах, тим він стає ягода більш жовтіша. Смак гармонійний і досить таки приємної консистенції. Вона є мармеладною, і шкірка при їжі легко розкусується. От. Тобто, в принципі, от за всіми показниками Золота Королева є, скажімо так, от часто запитують, які б сорта ви б несли в десятку своїх сортів, або там на 2 десятки сортів. От, десятку це точно ніколи не звеш, то що і ми і так залишаємо багато сортів, убираємо зі своїх ділянок. От, а дуже багато залишається, то от, скажімо так, Золота Королева – це той сорт, який входить туди ближче до десятки однозначно. От, і він є, що саме головне, надраннім. Наступний сорт – це Тайна Монаха. Тайна Монаха – це сорт, який має жовту ягоду, хрумку і досить таки непоганим мускатом. Навантаження у нього середнє, скажімо так, це десь приблизно 35-45 кілограмів у нас. Більше навантажувати його не вдається. Грона, бо він не формує доволі таких суттєвих грон. Тобто грона в середньому це десь 600 грамів. От, не вдається його навантажити по 2 грона на пагін. От, але завдяки тому, що ми використовуємо восьмирукавну систему, то навантажити його, власне, в 35-45 кілограмів з року рік нам вдається. Він є не надраннім, але недалеко пішов від цих сроків, бо він одразу йде через 10 днів після Золотої Королеви. Тобто дозріла Золота Королева, ти вивозиш перший виноград на ринок, і через 10 днів з'являється Тайна Монаха. Ти її також вивозиш на базар, даєш куштувати людям, і вона реалізується моментально. То, що на цей період сортів винограду з таким смаком майже немає. Щоб був і колір жовтий, і хороший мускат, і ягода хрумка. От, такого винограду майже немає. І ти стоїш, як бубновий туз, реалізуєш Тайну Монаха. Наступний сорт – це так, Тайна Монаха, вона не тріщить, стійка до сірої гнилі. Тобто в цих планах вона нас повністю задовольняє. Наступний сорт – це бриллиантовий мускат. Ми його тільки посадили, розганяємо. Можливо, в 2021 році побачимо перші грона. Наступний сорт – це GF64. Це кишмиш. Він чимось нагадує дім А17 по показникам. Така сама ягода. Також є м'якосім'янник. По всім показникам дім А17 один в один. Хіба що, можливо, трошечки жовтіша ягода. Тобто вона недалеко пішла від салатового, але з більшою жовтизною. Наступний сорт – це манука чорна. Манука чорна – це також кишмиш. Ми його обрізали на переприщепу, але один кущ у нас залишився – це у брата. Обрізали на переприщепу, тому що, наприклад, у нас у цьому році він мав погане запилення. Звісно, це не показник. Це може бути і примхи природи цього року. От, але прибрали через те, що мав погане запилення. І показував це вже не перший рік на нашій ділянці. А у брата було все добре. Наступний сорт називається «Первенець ранній».
Це сорт чимсь нагадує Веліку, але він підтріскує, через що ми його і прибрали зі своєї ділянки. А так він формує достатньо непоганий урожай. В нього ягода крупніша, ніж у Веліки. І грона не така, як у Веліки. Якщо грона має у Веліки отаку форму, то грона перенцерання має більш конусну форму грона. Але ми його прибрали через тріск. А так він формує грона понад ягоди і понад 18 грамів. Це з урахуванням навантаження. Наступний сорт – це красабалок. Ми його також прибрали через те, що він також підтріскує. Красабалок насправді дуже цікавий сорт винограду через те, що має присмак черешні. Досить урожайний, його б непогано було посадити в теплицю. Недоліком його є, це те, що він трошечки підтріскує. Але ще одним із недоліків це є те, що він формує дуже щільні грона. Тобто там обов'язково потрібно переріжувати стадії гороху, грона. Тому що і переріжувати не просто там прибирати 10-15%, а потрібно прибирати половину ягід. Тому що потім буде біда. От, оскільки в нас немає часу на танцювання з тим бубном, скажімо так, ми його прибрали. Переходимо до наступного ряду. Назвемо його так, ряд смертників, бо більше або половина кущів, або трошки більше половини кущів цього ряду обрізано на перепрощепу, може деякі навіть будуть викорчовуватися. І так, наступний сорт, це сорт під назвою Фараон. У нас його два кущі. Один кущ ми обрізали надачі на перепрощепу, один йде на викорчовування. Сорт насправді непоганий, має фруктові смака, формує доволі такі суттєві груна. Це в середньому за 800 грамів, окремі може 1,5 кілограма, можуть бути. Так, з фруктовим смаком я сказав. Консистенція мармеладна, шкірка легко розкусуємо, але в нас його два кущі, і він у нас є, наприклад, кращий варіант за Фараон, той же самий Віхор, він набагато цікавіший, ніж Фараон. Тож один кущ ми обрізали на перепрощепу, один залишили. Далі був посаджений кущ, ми його викорчували, посадили туди ізюмінку чорну. Поки що обрізана вона на повторний ріст, виганяємо 8 рукавів. От, поки що результату ще немає. Наступний сорт – це кураж. Кураж Павловського. Бо там було такий момент, коли знімався обзор по одному з виноградників, і сказалося, що це кураж. І у людей виникли питання, що це пересорт. А люди, мабуть, просто погано знають, що кураж буває не тільки Гусєва, а ще й Павловського. Отже, кураж Павловського має ягоду соломяного кольору, щільну, без підхрусту, але ягода дуже щільна. Легко з'їдаємо шкірка, карамельні тона, формує непогані грона, хорошо запилюється, якби не шавіт у 20-му році, от, бо попідпалювали трохи. А так нам сорт по всім параметрам дуже подобається, оскільки він не тріщить. Він є середнім по срокам дозрівання, досить добре зберігається на кущах. І якраз виходить такий термін, коли ти можеш виїхати на реалізацію з такими сортами, як Антоні Великий, Княгиня Ольга і Кураж. І вони один друг друга доповнюють, скажімо так. Тож, досить таки хороший варіант, яким ми задоволені в повній мірі. Він є стійким і до хвороб, і в усіх планах він нас влаштовує. Грони в нього не збиті, рихлі. Реалізація його не заставляє довго очікувати, тож однозначно залишається. Наступний сорт – це кишмиш Русалка 3. Ми його перебрали на переприщепу, оскільки він трошечки підтріскує і є нестійкий в плані урожаю. Якщо ти його, навантажуєш, то деякі сорти от нормально реагують, вони це все діло витягують. А деякі сорти, такі як Русалка 3, вони починають втрачати тургор ягоди. Тож ми його обрізали на переприщепу.
Наступний сорт – це чорний ворон. Ми його також обрізали на переприщеп. Обрізали через те, що є і аналоги його, то ж саме Надежда Азос або Голландець сорт, то вони один одного дуже-дуже схожі. Єдине, що Надежда Азос трошечки пізніше йде, а чорний ворон він є раніше дозріває, так само, як і Голландець. От, в принципі, в цьому ряду посаджений чорний ворон і Голландія, це, в принципі, можна сказати, що один і той самий сорт. Єдині є невеличкі відмінності, це те, що Голландець він має темно-синій колір і трошечки з якимось таким от переливом на кінці ягоди. Більш такий світліший, чи з бронзовим таким якимось загаром. А чорний ворон, він чисто синій, дуже-дуже солодкий. Реалізація в нього у нас, в принципі, була хороша, але в нього не крупна ягода. Через що ми його, власне, і прибрали. Також чорний ворон може трошечки підтріскувати. Ягода в середньому це десь приблизно від 6 до 8, 6-8 грамів. І в нього є трапляється також трошечки гороху. Що, власне, цьому соту не придає перспектив. Але головна причина це те, що він, власне, трошечки підтріскує. От, і можна туди просто зробити просто кращий куча, ніж цей чорний ворон. Хочеться крупнішу ягоду, як на сьогоднішній день. Наступний сорт – це пам'яті Смольникова. В принципі, пам'яті Смольникова і Вірона один від одного далеко не пішли. Але Вірона нам подобається більше. У Вірони трошечки крупніша ягода. Незначно, але трошечки крупніша. Якщо поставити поруч ці два кущі, то, в принципі, можна сказати, що це один і той самий сорт винограду. Тобто в порівнянні Вірона і пам'яті Смольникова дуже-дуже подібні. Але Вірона нам подобається краще. Наступний сорт – це Кишмишкатя. Він вже переприщеплений. На 21 рік там вже буде плодоношення нових форм. От, повноцінне плодоношення. І там вже побачимо їх. Наступний сорт – це Назарій. Гібридна форма Назарій. Це і навантаження на кущеві. На одну сторону і на іншу сторону. Приблизно на кущеві висить за 40 кг. Ягода тут в середньому грам 12-14. Розмір десь приблизно як 5 копійок. В неї гармонійний смак з легкими фруктовими тонами. Колір темно-синій, цукристість висока. Досить приємно те, що грона досить таки рихла. Висить вона добре, на сьогоднішній день вже вистигла повністю. От, грона трапляються і за кіло, в основному десь грам приблизно 600-800. От такого плану грона. Немає дуже збитих таких грон. В принципі, грона рихла. Вся крутиться, без всяких проріжувань. Є і досить солідною ягодою. Такі ягоди, мабуть, грам 16 приблизно. Вважаю достойною. В 16-му році вона була, в 18-му році вона у нас була ця форма перегружена. 19-й рік вона була на відновленні. І от 20-й рік вона видає досить таки непогані результати. Все гарно витягує, лоза вже визріла на 100% майже. На деяких пагонах досить таки задоволений цією формою. Назарій. Під назвою Синдикат. Значить, Синдикат у нас залишається, тому що він має також крупну ягоду. В 19-му році ми цей кущ перевантажили, тому 20-й рік був для нього відновлення, ріком відновлення. Навантаження на ньому було досить суттєве. Має салатову ягоду за кольором, подекуди з невеличкою жовтизною, ну, скажімо так, солом'яний колір. Консистенція в нього дуже щільна, ягода з підхрустом, смак гармонійний. Але от є в нього якісь такі нотки в смаку, які особисто мені, наприклад, не до вподоби. А є клієнти, яким він дуже подобається. Ну, таке, знаєте, як на вкус і цвіт фломастера різне. Отак і тут. Тобто Синдикат по тріску, по розміру ягоди,
по консистенції, по оформленню грони, по болячкам. І у нас проходить. Єдине, що мене особисто не влаштовує, це смакові якості. Поки що побачимо, як буде наступне. Все ж таки, це кущам буде шостий рік. Цей рік буде 2021, це шостий рік плодоношення. Наступний сорт – це сорт під назвою «Розмус». Значить, сам «Розмус» по собі непоганий сорт винограду, але, наприклад, якщо у вас є лівія, то «Розмус» трошечки гірший за лівію в плані навантаження. В плані розміру ягоди, то «Розмус» більший за лівію. В плані смакових якостей він такий самий, як і лівія. Але у розмуса сама ягода по собі має гарніше забарвлення. Вона не така, як у лівії, наприклад, там набирає червоний колір ягода або салатово-червоний. А розмус має жовто-червону, жовто-рожеве забарвлення або більш таке рожеве забарвлення з сіточкою. Тобто в плані чисто візуально, то розмус набагато цікавіший виноград, ніж лівія. Йдемо далі. Наступний сорт називається Вілєна. Вілєна – це сорт баварської селекції, він має салатову ягоду, доволі таки крупну і каплеобразну. Тобто ягода реально от як капелька така. Ягода при цьому доволі таки солідних розмірів при навантаженні. Це ягода в середньому десь від 12 до 16 грамів. Ягода з невеличким підхрустком, легко з'їдаєма шкірка. Щільна, смак гармонійний, може подекуди незначно підтріскувати. От, вона в нас залишається, тому що нам вона до вподоби саме за оформленням грони, за величиною грони, це грона в середньому 800 грамів. В принципі, вона нас по параметрам, по тим, яка вона видає на п'ятий рік плодоношення, вона нас повністю влаштовує. Побачимо, яка вона буде в цьому році на шостий рік. Так, наступний сорт – це Голландіс, про нього ми вже вели в мову, ми його обрізали на переприщепу. Наступний сорт – це Діксон, також ми його обрізали на переприщепу. Це другий рік вже борюся зі своїми рідними для того, щоб цей сорт саме прибрати на переприщепу, тому що він мене не влаштовує за смаком, він мене не влаштовує за тим, що він підрізкує, не влаштовує за те, що він сипеться. От, але тримали, нарешті і до наших дійшло, що виноград не заслуговує тої уваги для нас. Його переваги в тому, що він має доволі таки солідну за розмірами ягоду. Ця ягода десь приблизно 18 грамів, навіть при навантаженні. Він набирає фарбування, колір ягода із року в рік по-різному. Тобто це може бути або салатовий виноград, або з рожевим відтінком. От в цьому році, в 20-му році, було гарне забарвлення, тобто там був рожевий виноград. У 19-му році це була салатова ягода з невеличким там рожевим забарвленням. Також до переваг його можна віднести, що він є дуже щільний. От так само, як синдикат. Дуже щільна ягода, дуже хрустить, ромбовидної форми. Але от якби вона не тріщала, не сипалась, добре висіла на кущах, був би офігенний виноград, а так... обрізане на переприщепу. Далі йдемо Віктор. Віктор також обрізаний на переприщепу, бо є не сильно рослим кущем. І при навантаженні видно, що він просто не тягне те навантаження, яке ми на нього чіпляємо. Тому ми його обрізали на переприщепу. Навіть те саме преображіння, бо Ювелейново-Черкаська, вони краще за Віктор. Віктор бере перевагу в чому? Він має краще забарвлення за юбілей або за... переображення. Так, йдемо далі. За Віктором іде росте симпатія, також обрізана на переприщепу. При навантаженні ягода не тих розмірів, яких нам потрібно. Ягода мільчає, хоч має і хороший мускат, гарне забарвлення. Але ягода, як на сьогоднішній день, є замілкою.
хоч при цьому, при всьому вона і не тріщить. Йдемо далі. Лада Т, обрізана через тріск. Вона має непогані показники за розміром ягоди, але тріск не проходить. Тому прибрали. Далі йде Красна Роза, це американська селекція. По всім параметрам нас цей сорт влаштовує. Не тріщить, добре зберігається на кущах. Дуже щільна ягода, пригодний для зберігання. Реалізація його також хороша. Ягода має темно-червоне забарвлення. Гарно оформлений, нормальних розмірів ягода. Ну, по всім показникам це реально виноград, який йде, у нас однозначно займає досить такі високі позиції саме для нас. Не дарма ми, наприклад, свою Молдову, яка у нас от ярка, ми на цій арці, вона займає десь площу приблизно 18 квадратів, 18-20 квадратів, да? Ми її перещепили на Красну Розу. Також там почеплена інша сорта на цей кущ Молдови. Але більше всього почеплено Красна Роза. Про це є відповідне відео, прищепи віддаю я. От. Побачимо, як власне ця Красна Роза, в неї невисока морозостійкість, це десь 21 градус. Як вона пережила цю зиму, оскільки в нас було мінус 25. Йдемо далі. Це ще один кущ Монарха, про нього ми вже мали мову. Далі йде сорт під назвою Андрюша. От Андрюша – це виноград один в один за формою ягоди, схожий на лору. Але має більші розміри, це приблизно ягода десь 12 в середньому. Ягода 20 грамів. Подекуди трошечки більше, да? Плюс-мінус, скажімо так. Має червоне забарвлення, гармонійний смак, причому вона росте під кроною дерева, який наступний кущ, про який ми зараз порозмовляємо, але вона показує навіть під кроною дерева результати, бо в основному під кроною дерева сорти себе не хочуть розкривати, вони пригнітаються і тухнуть із року в рік. А Андрюша показує досить такі непогані результати. Смак гармонійний, шкірка легко з'їдаємо при їжі, консистенція в нього мармеладна. Реалізація також відмінна через те, що має гарне забарвлення ягода. Грона гарно оформлені, вона і не дуже збита, і не рихла. Якраз чисто базарний варіант. І по срокам дозрівання вона є рання, не тріщить. І на кущах зберігається десь приблизно 3 тижні. Так, наступний сорт після Андрюш, який є завершаючим у цьому ряду, це Дубовський Розовий. Цей кущ ми обрізали на переприщепу під кроною дерева. Дубовський Розовий дуже погано запилюється. Від слова взагалі не хоче. Тому він обрізаний на переприщеп. І тепер переходимо, власне, ще до одної ділянки нашої, яка є у нас на нашій ділянці, але там, це, так скажемо, наш перший виноградник, який розширювався зерками. О, зараз там дуже багато підсадок, але і ті сорти, які з вами хочеться, власне, поділитися. Йдемо далі. Значить, ділянка наступна. Тут сорта є, як і старі, які вже частково є переприщеплені, так і сорта, які є підсаджені. Отже, почнемо з таких сортів. Посаджено підряд два кущі, це Тимур. Один кущ переприщеплений на Красну Розу і частково був переприщеплений. І осінню 20-го року обрізаний повністю на переприщепу на Красну Розу. До речі, Тимур на Красну Розу попливав досить таки цікаво. Тобто зазвичай у Красної Рози грона оформлені так само, як і у Red Globe. Тобто вони є без особої длини. Скажімо так, а Тимур попливав на Красну Розу таким чином, що грона стала більш видовжена. І частково є горощіння на деяких гронах. Подивимося, як буде запилення у цьому році. Інший Тимур переприщеплений на Goldfinger. От Goldfinger дуже себе добре показує саме за смаковими параметрами. За дуже-дуже насиченими карамельними тоновами. От немає ні в одному сорті винограду таких карамельних тонів,
як у Goldfinger. І при цьому досить таки висока цукристість. Гарно оформлені грона. Так, вони невеликі. Це приблизно грона в 400-600 грамів. Так, є і трошечки менше 400 грамів, є і трошечки більше 600 грамів. Ну, в середньому 400-600. Ягода така сама, як і у оригінала, наприклад, за формулу, тобто вона є сасковидна, жовтого кольору, шкірочка дещо трошечки плотнувата, але в принципі нормально з'їдаємо без особих там нюансів. У нас була одна із самих високих цін на цей виноград, тобто ми його продавали 120-150 гривень, саме через смакові якості. Йдемо далі. Наступний сорт посаджений – це оригінал. Оригінал – це середньо-пізній сорт винограду. Має рожеве забарвлення. Його недолік – це те, що бувають дуже щільні грона. Але через те, що у нас рядишком посаджене дерево, і воно росте частково під короною, то в нього опилення із року в рік не таке ідеальне, як має бути. І через те він формує досить рихлі грона, але коли вони починають ягоди наливатися, вони стають більші, от, і доволі таки непогані. Наступний сорт – це Надежда Азас. Надежда Азас – це, скажімо так, флагман серед чорних сортів винограду, був свого часу. Він є показником серед чорних сортів. Наступний, так, про Надежду Азас, вона є хрумкою, досить висока цукристість, реалізація її була досить добра, реалізовували ми її по 100 гривень, саме через консистенцію і смакові якості, з консистенцією по щільності і смаковими якостями по цукристості. Надежда Азас формує достатньо такі непогані крупні грона, рихлі, сам виноград по собі не тріщить. Наступний сорт. Наступний ряд і наступний сорт. Про них ми мало поки що можемо сказати. Це Клеопатра, Флагман і Балтімор. Балтімор видав, щоправда, невеличку гронку, але про це рано ще казати, бо по одній гронці тяжко що судити. І наступний сорт, посаджений в цьому ряду, це є Лівія. Це вже як стандарт на ряду з Лорою, Аркадією. Лівію я бажаю також всім за бажанням посадити, бо це також один із самих смачних, самих розповсюджених і недорогих сортів. Це є сорт, який називають робочою лошадкою. Він досить урожайний, має відмінний мускат, добре зберігається на кущах, ягода мармеладної консистенції, шкірочка легко з'їдайма. Також непогані в нього візуальні характеристики. Тобто це ягода від легко-салатового до насичено-рожевого кольору. Наступний ряд – це сорт Хаджимурат. Ми його перещепили на різні сорта, такі як, наприклад, Красна планета, Красавчик і ще декілька. От. Сам по собі сорт Хаджимурат є непоганий, але в наших умовах він підтріскує. Через що ми його перещепили. Наступний сорт посаджений – це Black Finger. Його посаджено в цьому ряду два кущі. Про нього ми вели мову, але у цьому ряду він себе не розкриває так, як розкриває себе на свисаючому прирості. У цьому ряду він себе непогано показує з заміщаючих почок, бруньок. Себе не з основної бруньки, а заміщуючих. От, на заміщуючих бруньках є грона. На основній бруньці, коли грона формує або одну грону, або майже не формує грон взагалі. Також в цьому ряду посаджена Анюта. Анюта – це сорт по собі непоганий, якби не тріщав. Головна причина, по якій ми її переприщеплюємо – це тріск. Поки що цей кущ залишається, не обрізаний на переприщепу, але, мабуть, ми там виганемо рукава за цей рік, вони збільшаться у розмірі,
І тоді ми цей, власне, сорт у 2021 році обріжемо на переприщепу, то що ну, з цим миритися це нереально. Далі сорт, який наступний ряд, це подарок Запорожжю. Сам по собі сорт непоганий. За урожайністю, за тим, як виноград зберігається на кущах, але колір. Тут головна причина, по якій ми цей виноград перещепили, це колір. Це зелений колір ягод, який тяжко реалізувати на базарі, хоч він має і непогані показники за розмірами ягоди. Це десь приблизно грамів 12-14 в середньому. Це при тому, що на кущеві винограду десь приблизно кілограмів з 40 було. От, це навіть не дивлячись на те, що тут загущена посадка є 22 метри між кущами у ряду і 2 метри між рядами. Це є загущена посадка. І навіть не дивлячись на це, от він дає такі показники по врожайності, але зелений колір ягоди – це те, з чим ну, власне, на базарі дуже тяжко. Тому ми його перещепили. Наступний сорт, за ним посаджений, це ланселот. От ланселот – це дійсно хороший виноград, який є за терміном дозрівання, так само, як і подарок Запорожжю. Але реалізація його, на відміну подарок Запорожжю, дуже добра, бо вона має ягода салатовий колір з невеличкою жовтизною і загаром. У нього дуже високі показники за цукристістю. Тому реалізація його на базарі досить добра. Ті, хто його куштують саме в цей період, однозначно його собі купують. Тому що він дійсно смачний виноград. І він також проходить по консистенції. У нього дуже щільна ягода з підхрустом, легко з'їдаємо шкірка. От, нюанс, який може виникати, це те, що на ньому буває загар. Тільки ягоди знаходяться на сонячній стороні, вони загорають, і це, в принципі, трошечки втрачає торгівельні якості. А от щодо смаку, то досить таки непогано. Ягода при цьому у нього десь приблизно від 10 до 12 грамів. От, гарно оформлений, не тріщить. Тож ланселот – це один із також досить таки непоганих сортів винограду. Далі в цьому ряду посаджений сорт Бравісімо, на ньому була невеличка сигналочка. По одній грони, з одної грони тяжко щось сказати. От, буде навантаження на кущ, можна тоді буде розмовляти. А поки що рано ще що казати. Також у цьому ряду посаджена Нізіна. Про Нізіну ми вже вели мову. Наступний ряд. І два кущі тут посаджено. Один називається Модерн. Це сорт чимось схожий на Різауш. Але поки що ми його ще дивимось, придивляємося до нього, в принципі, непоганий сорт. От, поки що ще придивляємося, рано ще що казати. Наступний сорт – це новий подарок Запорожжя. Він обрізаний на переприщепу на цей рік. Обрізаний через те, що він також має зелену ягоду. Вона більш до салатового таких відноситься ягод, але все одно такий виноград на базарі реалізовується, якщо він не має досить таких високих показників по якимось там властивостям, такі як мускат любимий, да, з дуже сильним мускатом, от, і з хорошою цукристістю, то у подарка, нового подарка Запорожжю, єдиний плюс – це те, що він має хорошу цукристість, але зелену ягоду, через що, власне, і прищеплюється. Наступний сорт – це Валентіна. От Валентіна – це сорт, який також має салатову ягоду, але вона є досить непогана за розмірами, і при цьому в ній присутній мускат. Отакий виноград непогано реалізується на базарі. Він має бочковидну ягоду. За розмірами ягода десь приблизно 14 грамів, навіть при навантаженні. Тобто є таки доволі таки непогано. І завершується ряд княгиня Ольга. Княгиня Ольга – це також один із сортів, який є середнього пізнього терміну дозрівання. Має зелену ягоду з невеличкою рожевим забарвленням. Бочки такі невеличкі рожеві, але це проявляється не кожен рік. В принципі, виноград непоганий, саме за смаковими якостями. Ягода у нього мармеладної консистенції, шкірка легко з'їдайма. Ягода приблизно 16 грамів в середньому. Тобто, за показниками, вона перевищує, наприклад, Валентіну. Да, але Валентіна має продовгувати ягоду, а княгиня Ольга має округлу ягоду.
також не тріщить, на кущах зберігається також непогано. От у Валентіни, до речі, є невеличкий тріск в ягодах, але такий, з яким можна повністю миритися на 100%. Так, наступний сорт, такий посаджений, це підсаджений, це Білосніжка. Там ще на цій Білосніжці у нас не було урожаю. Наступний сорт із цього ряду, це знову таки Валентіна. От недаремно ми його посадили два куща, бо ми цим виноградом задоволені в повній мірі. Далі сорт, це посаджений Клаудія Кардіналі, бурдака, новинка. Да? Також рано ще що казати, по одній сигналочці дуже тяжко. Наступний сорт, це Лівія. За Лівію ми вже вели мову. Наступний ряд, Княгиня Оля, ще один кущ. Тому що непоганий виноград. За Княгиня Олю посаджена Юбілійнова Черкаска. В таких умовах, яких вона росте, це два ряда між кущами, і два метри між кущами і 2 метри між рядами. Цей кущ, він має не таке запилення, наприклад, як на ділянці брата. На ділянці брата Юбілійнова Черкаска зростає з стисаючим приростом. І стисаючий прирост – це дуже велике діло, скажімо так. Коли в тебе запас ротативної маси в 2 рази більше, ніж він є, наприклад, у нас, то у брата набагато більші і грона, і самі кущі себе почувають набагато краще. От, в наших умовах він має трошечки гірше запилення, але таке, з яким ми миримось, тому що все одно він видає непогані результати. Але з таким запиленням має більш крупнішу ягоду. Далі це вальок. Вальок – це виноград з унікальним смаком, дюшесний мускат, формує достатньо такі непогані грона. Було б непогано його проріджувати. Має від салатового до солом'яного кольору. Ягода приблизно 10-12, окремі до 14 грамів ягоди. Реалізація його відбувається завжди досить добре, тому що дюшесний мускат, нема більше чого запропонувати людям з таким смаком, тільки вальок. Тому вальок розходиться завжди досить добре. Має хороші показники за цукристістю, не тріщить. Подекуди буває тріск у нього, але це все зв'язано з тим, що ми не проріджуємо грон на валькові, а потрібно було б це робити. Тому, де виникає велике скупчення ягід, буває невеличкий тріск. От, але навіть в таких умовах, коли є цей невеличкий тріск, з цим тріском можна миритися в повній мірі. І завершує цей ряд сорт під назвою Ланселот, про який ми вже, власне, вели мову. Наступний ряд. І починається з такого сорту, як Водограй. Цей сорт нас в повній мірі влаштовує. Чимсь він схожий на Forever. От, у Forever хіба що трошечки крупніша ягода, ніж у Водограя. Але в наших умовах Водограй досить таки непогано навантажується. В наших умовах Водограй не тріщить. Смак у нього гармонійний, рожеве забарвлення. При навантаженні сроки в нього відтягуються на більш пізніші. На той момент, коли ми вивозимо Водограй, на базарі немає більше таких аналогів з такою ягодою. Майже немає, скажімо так. І реалізація його таки доволі непогана, при тому, що ягода в нього приблизно 8-10 грамів. Невелика, да? Але через забарвлення він досить таки добре йде. Він має непогану цукристість, це приблизно 16-18 брікс. І колір. Головна його перевага – це колір рожевий. За Водограєм у нас росте кущ, який ми перещепили на тип Ізюмінку, і Геліадор. Це два несумісних сорти на одному кущеві, тому що тип Ізюмінки перетягує на себе всі життєві соки, і Геліадор трошечки від цього страждає. Тому будемо щось в цьому плані робити. І, мабуть, щось одне залишимо або щось одне приберемо. З приводу типу Ізюмінки. Тип Ізюмінка має дуже щільну ягоду з дуже тоненькою шкірочкою. Сам виноград по собі не тріщить.
шкірочка, як наче одної консистенції з м'якоттю. Щільна, з хорошим підхрустом, має бордове, таке рожево-бордове забарвлення, ягод такої незвичної грушоподібної форми. Може трошечки підгарашувати, але незначно. Цукристість непогана, це десь приблизно 16 брікс у нього, як для такої форми винограду. Чимось можна і порівняти з Каталонією за консистенцією, також щільна ягода. Так. І Геліадор. Геліадор назвати повноцінно кишмишом нереально, тому що він має у великих ягодах, ті, які понад 10 грамів, має повноцінну кісточку. От ті ягоди, які є менші, так, вони кісточки не мають. У Геліадору також є невеличкий мускат, але досить таки невеличкий. Ягода жовтої, жовта, солом'яного кольору і має довгу форму, бочкообразну. Грона Геліадора досить такі суттєві, тому ми всі грони на цьому кущеві прищіплювали, обрізали кінці грон, для того, щоб вони мали нормальне запилення і кущ міг, власне, витягнути цей весь врожай. Далі посаджений кущ огняного, огняний посаджений, по сіналки тяжко щось сказати. Вона була перша в цьому році, на 21 рік буде плодоношення повноцінне, і там побачимо. Але навіть не дивлячись на те, що сігналка була зав'язана майже при самій землі, і то не всі ягоди, які лежали на ґрунті, підтріснули, скажімо так. Тобто це свідчить про те, що виноград не повинен тріщати. Тобто, ну, побачимо в цьому році, поки що рано що казати, тяжко судити по одній гронці. Далі, це сорт під назвою Тайфі розовий. Його ми перещепили частково на Дарвіку, але будемо повністю перещеплювати або на Дарвіку, або ще на якісь інші сорти винограду. Значить, перещеплюємо чого? Тайфі розовий має слабий коефіцієнт плодоношення. Навіть використовуючи восьмирукавну систему, його навантажувати тяжко. Бо він видає дуже рідко по дві груни на пагін, зачасту це половина пагонів є холостими. А інша частина пагонів є або з одною груною, або з двома. І таким чином його тяжко навантажувати, хоч виноград по собі видає непогані результати за розміром грони. Це в середньому грона за кілограм. Ягода в нього невеличка, він має середньо-пізні терміни дозрівання. Рожево забарвлення, в принципі, пригодне для зберігання, чого ми не робили, але знаємо, то що не робили, тому що весь виноград, власне, реалізовується і так свіжим, досить таки непогано. Смак гармонійний, ягода не крупна, це десь приблизно від 6 до 8 грамів. На Тайфі розовий причеплений виноград під назвою Дарвіка. От Дарвіка – це хороша заміна Тайфі розовому, оскільки Дарвіка формує ягоди десь в середньому 8-10 грамів при навантаженні, але при цьому грона видає і 2, і понад 2 кілограми. От, сказати, що він підтріскував, то, скажімо так, трапляється, але це те, з чим можна миритися. Але бажано Дарвіку, звичайно, переріжувати. От, ягода в нього з підхрустом, з дуже ніжною шкірочкою, має забарвлення від рожевого до темного рожевого, більш такого бордові кольори переходить. І досить масивні грона, про що, власне, вже було сказано. Смак гармонійний, з непоганими показниками по цукристиці, це десь приблизно 18 брікс в середньому. Далі посаджений находка Калугіна. Поки що рано ще казати, що тільки посаджена вона. Наступний сорт із цього раду. Будь-що на майбутнє буде також одним із наших любимчиків. І називається він Мускат Іоана. У 18-му році було зроблено прищепа на кущ, який і плодоносив, і прищепа була. У 19-му
році ми взяли зеленку і повністю перещепили цей кущ, це гала сорт, і повністю галу перещепили на мускат Іоанну. І вже в 2020 році на цьому кущеві було близько 60 кг винограду. Але який нюанс? У 2019 році, коли була сигналка, вона була жовтого кольору, і окремі ягоди були близько 20 грамів, може трошечки навіть більше, то при навантаженні ягода стала приблизно від 12 до 16 грамів, що є досить таки непоганим показником. Колір у неї став такий злегка салатовий, але от незвичайно такий він бархатний. От дивиться, а він наче такий глибокий колір, глибокий, як от бархатом, наче якось ворсою вкрита ягода. При цьому досить непоганий мускат, ненав'язчивий, ненабридливий, правильно сказати. Приємний, ягода мармеладної консистенції, без підхрусту, з легко з'їдаємою шкіркою і має форму усіченого конуса. Ягода не тріщала, при цьому зрізка продовжувалась на протязі 3 тижнів, от, через що він війшов в середні сроки дозрівання, може навіть середньо-пізні. Все ж таки навантаження таке досить суттєве. От, це навантаження можна також подивитися на каналі Олександра Васильєва «Виноград та виноградарі», коли він знімав другий раз у нас відео. От там розкрита мускат Іоанна в повній мірі. Досить цікавий виноград. От. Наступний сорт – це Сицилія. Селекція Бурдака. Цей кущ ми замовляли черенки у Бурдака. І також, мабуть, батько замовив і кущ Сицилії, ну точно не знаю. Він нам його прислав привитим, тобто він є привитий, на який підвій я не знаю. От, видав невеличку сигналку. Сигналка себе показала нормально з позитивної сторони, але є інформація, що Сицилія підтріскує. Не знаю, як вона буде в подальшому себе проявляти. От, сигналка не тріснула, не дивлячись на те, що вона майже лежала у самої землі. Наступний сорт є фаворитом, одним із фаворитів по навантаженню, по реалізації. Називається він Антоній Великий. Він має прозору солом'яну ягоду. От і дивишся, ягода як наче прозора. Консистенція в нього мармеладна, при цьому непогані показники по цукристості. Кожен рік, чи він хороший, він навантажується досить суттєво. Наприклад, у 2020 році батько рахував, на ньому було навантаження у 83 чи 86 грон. Причому всі ці грона десь приблизно в середньому від 600 до 800 грам. Ну, в середньому візьмемо, так? Там були грона, які були і більше кілограма. Ягода при цьому становить приблизно грамів від 12 до 14. Тобто, у кого є Антоній Великий, ті можуть підтвердити, власне, мої слова, бо спілкування неодноразово з іншими виноградарями, у кого є Антоній Великий, все це підтверджує. От те, що це є робоча лошадка у всіх відношеннях. Як і по реалізації, як і по навантаженню, як і по стійкості, до тому, як вона зберігається на кущах. Тобто у всіх відношеннях цей виноград є фаворитом. Наступний сорт під назвою Вася. Інформації в інтернеті з приводу нього небагато. Але він має салатову ягоду, яка входить в середньо-пізні сроки дозрівання. Також є одним із кущів, які витримують досить суттєве навантаження кожен рік. Ягода салатова, легко з'їдаємо шкірка, мармеладна консистенція ягоди, непогані показники по цукристості, це десь приблизно 16-18 брікс.
ягода приблизно 10-12 грамів, гарно оформлені грона, грона конусовидні, не збиті, рихлі, ягода не тріщить. Тобто по всім показникам цей виноград також є одним із непоганих, і тому він саме власне залишається у нас на кущах, на наших ділянках. Далі, такий сорт під назвою Преображіння. Я думаю, це максимально розповсюджений сорт. Такі сорта, як Преображіння, і подобні їм, на досить довгий період затримуються на всіх ділянках, хто вирощує виноград. Він проходить по таким показникам, як реалізація та розмір ягоди. Так, смакові якості у нього такі собі. Скажімо так, це якщо його не тримати на кущах. Коли ми починаємо цей виноград перетримувати на кущах, і з періоду дозрівання проходить 2-3 неділі, він підбирає цукристості, і в принципі вже нормально є показниками з цукристістю. От, а ще маючи таке забарвлення, він непогано реалізовується. Головний недолік Преображіння – це те, що у нього дуже слабенька плодоніжка. Тобто в грона, які мають 400 грам, понад 400 грам, вони, як правило, у них перегибається плодоніжка. Це є дуже велика проблема саме цього сорту. Непогані показники Преображіння показує на перголі італіянські, да, або там бісідка, наприклад. Там через те, що пагони лежать, грона нормально звисають, і такої проблеми немає. От. Єдине, що я можу порадити з приводу цього сорту, це його не садити, а взяти його аналоги. Аналоги, які ми рекомендуємо, які ми використали, побачили результати на своїх ділянках. Це Віват, це Легенда Оксая. І от на підході ще деякі новинки, які дуже схожі на Преображіння, от, але мають трошечки інші смакові якості. Це з мускатом. Це, наприклад, Азартний або Андрійко. Оці дві форми, на них є певні сподівання. Ну, побачимо, як воно буде себе реалізовувати у подальшому. Також у цьому ряду посаджений такий сорт, як Зарніця. Помилково я його виключив з наших ділянок. От, Зарніця, є його аналог, це Довгожданий, який спочатку був у розряді кишмишів, але потім його вивели з розряду кишмишів, оскільки там у ягодах, більших ягодах, є повноцінна кісточка. У зерниці є повноцінна кісточка, і перевага в тому, що вона має щільну консистенцію, ніжну шкірочку, досить високі показники по цукристості. 20-й рік для неї виявився топовим на нашій ділянці, бо до цього вона себе не розкривала, а в 20-му році розкрила за навантаженням. Тобто поки що вона залишається, у нас є на неї певні сподівання, побачимо, як буде вона себе реалізовувати у подальшому. Ягода не тріщала, по болячкам також проходить. Наступний сорт, який ми будемо переприщеплювати або викорчуємо, це сорт під назвою Бажена. Хрень рідкісна, скажімо так. Можливо, в когось вона і стріляє, це, звісно, ваші проблеми. От, що можемо про неї сказати ми? Ягода є при навантаженні зеленою, водянистою, нетранспортабельною, да, вона не тріщить. Но смакових якостей там зеро. От, тому через що ми її, власне, і перебрали. Наступний сорт під назвою Аркадія. Я думаю, Аркадія – це той виноград, який має бути у кожної ділянки. Так, є в неї свої недоліки, у когось вона тріщить, у когось не тріщить. На наших ділянках так вона проходить, в принципі, вона підтріскує, але не в значній мірі. Бувають, звісно, роки, що її рве і в хлам. От, але нюанс по Аркадії, який не потрібно її реалізовувати або вживати в їжу одразу, коли вона дозріла. Зачекайте хоча б 3 тижні, ну, 2 тижні, понад 2 тижні. Тоді в неї в нотках з'являється легенький мускат і медові нотки. І смакові якості розкриваються в повній мірі. Якщо вона зберігається на кущах у вас понад 3 місяці, от, то там взагалі можна, як то кажуть, пальцями з'їсти цей виноград. Проблема є, звичайно, перетримати такий термін, тому що через після того, як Аркадія дозріла, її починають шмалити оси, якщо ви її не захистите. З приводу
ОС, є препарат, називається він Агіта, почитайте в інтернеті, досить таки непоганий препарат від ОС. Наступний сорт, це сорт під назвою Лора. Ми його обрізали на переприщепу. Сам по собі виноград непоганий, дуже хороший виноград для консервації. Скажімо так, мабуть, що один із найкращих для консервації. Але ми його прибираємо через те, що в нього досить такі посередні смакові якості. В принципі, він у нас не тріщав, подекуди бувало таке, але те, з чим можна миритися. От, ну, прибираємо те, що бачимо перспективу у інших сортах. Далі, це сорт під назвою Рубіновий ювілей. Рубіновий ювілей, ще ще називають рання анюта. Вона краще, аніж анюта, тому що дозріває раніше анюти, приблизно на 3-4 тижні, все залежить від навантаження рубінового ювілею або той ж самої анюти. От. І на момент, коли дозріває анюта, рубіновий ювілей ще кращий, ніж анюта. Ще з кращим мускатом, ще з більшою цукристістю, ще з більшим насиченим кольором, аніж анюта. Тому перспективу анюті я взагалі не бачу, якщо у вас немає теплиці. В теплиці анюта так, є сенс садити. В відкритому ґрунті нуль. І далі у нас посаджена американська перегола. От, про американську перголу там окрема тема. На американській перголі у нас посаджений Юпітер. Посаджено три ряди Юпітера по 10 метрів, в кожному ряду по 5 кущів. Там він виведений на каліфорнійську на цю перголу Y-образну. Один ряд ми плануємо перещепити Юпітера, посадити на аватар. От. В принципі, все, з чим хотів вас ознайомити у цьому відео з приводу сортів. Є певні сорти, які ми не згадували в цьому відео, тому що на них ще не було толкового плодоношення, або були сигналки, власне, деякі ми зачепили, але про них розповісти, ну, просто немає що, то що немає плодоношення. Нас, передусім, як ягідників, цікавить саме ягода. І найбільше цікавить, як ця ягода буде себе розкривати при навантаженні. Чи можна кущ навантажувати таким чином, щоб ягода зберігала більш-менш адекватні розміри? Да, наприклад, не так, як алвіка. Коли дехто пише, там алвіка має розміри від 18 до 30 грамів. Фігня це все. При навантаженні на кущ 40-60 кілограмів ягода стає від 12 до 16 грамів. Плюс вона починає осипатися. Да, тут певний є нюанс. Нашим кущам поки що четвертий рік. І в цьому році буде п'ятий. Звичайно, з збільшенням багаторічної деревини будуть збільшуватися і грона, буде збільшуватися і ягода. Але це все ще поки що на наших ділянках випробовується. От буде кущам принаймні 7-8 років. А я вас прошу зауважити те, що для того, щоб виноград розкрився в повній мірі, да, потрібно кущеві 7-8 років. Це якщо він іде кореневласний. Так, якщо ви зробили прищепу, то прищепу ви, наприклад, зробили в цьому році. Якщо при умові, що вона гарно визріла, на наступний рік ви її можете вже навантажувати і побачити певні результати по ягоді, які будуть відповідати дійсності. Але тут ще може зіграти подвой. Скажімо так, він може зіграти як позитивну сторону, так і негативну сторону. Як, наприклад, у нас вийшло з красної рози на Тімурі. Вона зіграла трошечки в негативну сторону. То, що там з'явилося на деяких гронах горошіння, чого на кореневласному кущові немає. Але будемо на це все ще в подальшому дивитися, бо 2 роки спостерігання – це все ж таки мало. От, такі відео, як ці, певно, що будуть виходити кожен рік. Чому будуть виходити кожен рік? Тому що кількість підписників зростає, інформація додається по кожному сорту. Звісно, ми не стоїмо на місці, деякі сорти ми будемо прибирати, навіть ті, які є зараз. Звісно, більша кількість їх залишається. Звісно, у нас є свої фаворити. Про те, що в десятку ми не вліземо, це точно. Ми і в 50 не вліземо, якщо чесно, от, по сортам. Ну, нереально це зробити. Така велика кількість у нас сортів обумовлена тим, що
ти виїжджаєш на базар, і ти можеш запропонувати людям, а оце, а оте, а оте. Якщо є серед вас глядачі, які в нас скуплялися, ви можете писати відповідні коментарі під цим відео. От, в нас завжди з собою є два сікатори для квітів, які торчать постійно в ящиках, коли люди можуть прийти скуштувати ягоди. О, да. І людина приходить, ти йому даєш куштувати, а от вам зі смаком черешні ягода, а от вам з дюшесним мускатом, або вам ось з квітковим мускатом, або ось дуже хрумка. Ну, тут якби показників дуже багато, з якими хочеться, власне, щоб було приємно, да? І клієнту, який в тебе купляє виноград, і тобі, як реалізатору, щоб твоя праця відповідно оплачувалась. Вот. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.